У Черкасах поліція та прокуратура розслідують можливі махінації під час проведення тендерів на харчування в дитячих садочках. Правоохоронці стверджують, через завищення вартості та уникнення конкуренції на торгах бюджету завдано збитків на 12 мільйонів гривень. Про які саме схеми йдеться в матеріалах слідства? За якою вартістю насправді постачаються продукти? Хто контролює їхню закупівлю? Про це сьогодні говоримо у темі дня. Вітаю! Сьогодні моїми співрозмовниками є Артур Чемерис, активіст громадської організації «Молода Черкащина». Доброго дня. Та Сергій Воронов, директор департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради. Артуре, перше запитання до вас. Ви давно досліджуєте хід тендерних процедур і в Черкасах, і в області загалом. Зокрема, і тих, що стосуються дитячого харчування в дошкільних навчальних закладах. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про якісь тенденції в цій галузі? Розкажіть, будь ласка. Я дійсно там моніторинг закупівель ще з 2013-2014 року, ще до реформи, до появи системи Прозоро, про яку зараз говорять. І можна говорити, що з появою цієї системи намалювалися певні позитивні зміни в цій галузі, саме в сфері закупівлі продуктів харчування. Там незалежно для дошкільних закладів, для навчальних закладів, там, що проводяться не лише там в Черкасах, я можу говорити про область, що дійсно ринок відреагував на певні зміни. Дійсно, зараз є в багатьох регіонах, в районах є конкуренція, постачальники конкурують між собою, конкурують не лише там, як багато хто говорить, що там за рахунок заниження якості. Насправді, в багатьох випадків якість не страдає, конкурують дійсно там різним вибудовою логістичних маршрутів, іншими речами, і при цьому вдається зберігати і якість продукції, і досягати якось певної економії коштів. Яка ситуація в Черкасах? А в Черкасах, на жаль, як ми бачимо, певні зміни пішли, здавалося б, але на етапі, коли дійсно, так би мовити, перевірки цих змін, то ми бачимо, що, на жаль, ситуація з в плані конкуренції, доброчесності закупівель не змінилося. Якщо і раніше були певні піддавки з боку закупівельника, тобто там замовників, до конкретних постачальників, то ці піддавки і залишилися. Вони стали, так би мовити, проблематичнішим, але все рівно, попри, так би мовити, якісь певні перепони, які встановлені законом і різними там самою системою, все рівно вдається лобіювати, так би мовити, чи не лобіювати, як це, захищати певні інтереси, як мені здається, певних структур. Є судова ухвала Придніпровського райсуду, у якій зазначається, що на торгах на харчування для дошкільних навчальних закладів департамент освіти у 2017-2018 роках їх проводив, відбувається уникнення конкуренції. Ось так, власне, ця ухвала. Артуре, скажіть, будь ласка, які приклади недотримання принципів доброчесної конкуренції, чи то факт, можливо, якогось штучного завищення цін були вами виявлені в ході оцього моніторингу? Дивіться, були спочатку, ми говорили про певні зловживання замовником, ще якщо говоримо про попередні роки, тобто там 2014-2016-2017 роки, це те, що все групувалося в один мегалот, тобто попри вимоги закону, коли ніби чітко говорять, що різні продукти харчування мають закуповуватися окремо, в Черкасах все закуповувалося одним лотом. Таким чином створювалися штучні перепони для заходу на ці торги різних учасників, і фактично створювалися певні умови для монополізації цього ринку. Це щодо попередніх років. Зараз більш вже пішли, так мовити, ніби з одної сторони крок вперед, що нам вдалося розділити, це дійсно перемога, і про яку варто говорити, що вперше в Черкасах пішли процедури саме відповідно до вимог закону по лотам, було окремо оголошення закупівлі, ніби все мало відбутися чесно, конкурентно і прозоро, але і тут виникають певні... От конкретні факти, якщо говорити так, про уникнення конкуренції і про завищення цін, можете щось конкретне розповісти? Про уникнення конкуренції, дивіться, конкретний випадок – це те, що виставляються вимоги до постачальника в розмірі, він має підтвердити наявність в нього досвіду попереднього у розмірі 50% до очікувану вартість закупівлі. Тобто, якщо ми говоримо там про закупівлю якоїсь картоплі, овочів на 6 мільйонів гривень, постачальник потенційний має підтвердити досвід постачання товарів на 3 мільйони гривень. Є чітка позиція Антимонопольного комітету України, що такі вимоги є дискримінаційними. І є відповідні рішення теж за відповідними скаргами потенційних учасників до замовника, що прибрати ці вимоги. І, на жаль, замовник
особі департаменту, в його, так би мовити, посадовий осіб, які відповідальні саме за проведення цих тендерних процедур, там, голови тендерного комітету, виносять рішення чисто формально, підходять до виконання, так би мовити, побажання чи непобажання антимонопольного комітету. Вони змінюють 50% на 49%. Це таке, ніби, знаєте, і, ну, виклик всім. А якщо говорити про завищення цін, от конкретно про цю ухвалу, про яку ми згадували, 2017-2018 рік, от можливо вам вдалося виявити, що то за, що за цей період? Ну, наскільки я зрозумів по ухвалі, яку я бачив, що це йде мова про угоди, які були укладені в травні місяці на 199 тисяч гривень. Це дійсно є уникненням процедур, але на це пан Сергій там може доповнити. Мені здається, що по цим процедурам, по цим договорам не працювали, і все відбувалося, так би мовити, стосунки між постачальником і департаментом відбувалися по іншим договорам. Тому апеляція прокурорів саме до цих угод, мені здається, трохи дивно. Їм є на що звертати увагу, насправді, всі ці історії там на протягом довгого часу. Але вони звертають увагу чомусь на ті факти, які насправді, ну, ніяких наслідків не будуть мати. І я думаю, що вони, в принципі, мають це розуміти, що апелювати до угод, по яким ніхто не працює, то трохи. Якщо все-таки продовжити, от те, що ви вже сказали, і Сергія запитати, протягом лютого цього року було 28 угод, здається, на загальну суму 6 мільйонів гривень, так? І там були закуплені соки, масло, макарони, хліб, какао, все по 199 тисяч. Скажіть, будь ласка, чи не насторожує вас такий збіг от в сумах, і взагалі про що це може говорити? Ну, хотів би розпочати з того, що я на посаді лише з березня місяця, і тому, як би мовити, це все було зроблено в період, коли, по суті, директора департаменту в департаменті як такого і не було. Були там виконуючі обов'язків. І дійсно, питання харчування – це, мабуть, найтака вагоміша і найгостріша тема, з якою довелося зіткнутися і продовжувати працювати в цьому напрямку весь цей час. Власне, хотілося б сказати, що всі ці договори, 200 так звані, які були укладені протягом цього часу, були обумовлені, наскільки я розумію, тим, що з 1 січня казначейство перестало виконувати проплати якраз по тому договору, якими користувався департамент всі ті попередні часи, і на той час те керівництво було вимушене просто їх підписувати. Ну, очевидно, що кошторисні призначення на рік були більшими, ніж 200 тисяч, це означає, що потрібно було проводити тендер, але були укладені такі договори, які потім там не в повній мірі по них відбувалися проплати, власне. Але от буквально прийшовши на посаду, я заборонив робити розрахунки по цим договорам, а пізніше їх взагалі, ну, ми розторгнули. Угу. Власне, і не працювали. Відразу десь із березня-квітня місяця ми розпочали тендерні процедури, і оскільки я не можу являтися членом чи головою тендерного комітету, власне, але я можу в межах там посадових обов'язків десь якісь вимоги ставити, щоб вони були більш-менш, а взагалі повністю відкритими і відповідали закону. Власне, було доведено, що було не єдиним одним лотом закупівля всіх товарів, було розбито, наскільки пам'ятаю, на 16 лотів чи 26 лотів по різним там видам продуктів. І станом на сьогодні вже дуже багато із цих лотів, я знаю, що тендерні закупівлі закінчилися, а деякі ще тривають. Ага, тобто, ну от взагалі давно говорилося, що це є така проблема, треба бити на лоти, так, і от вдалося це врахувати. Чи якось вплинуло це взагалі на ситуацію? Тобто вдалося розв'язати якусь проблему? Ну, насправді, от якщо бути відвертим, для департаменту, звісно, зручно, щоб це все ми знали. От і садочки про це говорять, про те, що їм зручно, коли кожного ранку їм привозять всі види продуктів, тобто вони їх отримують, комірники, і так працюють. Ми, в принципі, не заперечуємо проти будь-якого там, хто коли буде обслуговувати нас. Головне, щоб вчасно були і свіжі продукти. І, ну, це така головна вимога. Ну, звісно, очевидно, що було простіше суто технічно, щоб це була одна фірма постачала. Але, ну, сьогодні ми вийдемо на те, що кілька різних фірм буде постачати, і ми, ну, будемо дивитися, як з цим справлятися. Я думаю, що все буде нормально.
Тобто зараз оці тендери, частина з яких проводиться, виграють різні підприємства, не лише Каштан, про який говорилося? Ну, здебільшого це переможець по багатьох лотах якраз Каштан, але по кількох лотах, наскільки я знаю, там так само є інші переможці. От повернемося трохи в історію. У вересні 2016 року був лист від Марини Бакланової, тодішньої очільниці департаменту, на ім'я міського голови. І тоді було повідомлено, що ціни на продукцію «Каштан» завищено, продукція недоброякісна, поставки здійснюються несвоєчасно, ну і тому подібне. Зараз «Каштан» подається на тендери, як ми говорили, так? І от в числі своєї тендерної документації подається позитивний відгук від освітян терміном 2014-2018 роки. Тобто і цей період 2016 також зачіпається. Ну так, тоді що сталося? Чи справді були ці несвоєчасні поставки? І чи була продукція недоброякісна, якщо був такий лист від Бакланової? Ну, власне, з листом Бакланової особисто я не знайомий, але роблячи от подібні рекомендації, мною було спущено на садочки якраз лист з приводу, щоб надали характеристику і підтвердили, якісне чи неякісне, власне, і те, що надали наші дошкільні навчальні заклади, по суті, те ми задекларували у своїй рекомендації. І хотілося б сказати, що от за час перебування мною на посаді, от ну жодного зауваження від ні завідувачів дошкільних закладів, ні від там батьків у мене по харчуванню до сьогодні немає. Дякую. Знову ж таки, от ми говоримо про 16-й рік, це осінь, так, був певний конфлікт, і тоді говорилося про те, що ціни чи не найбільше завищення якраз на яйця. Ну і зараз прокуратура через господарський суд намагається стягнути там близько 100 тисяч гривень із тендера на 42 мільйони гривень, які нібито були переплачені за яйця. Так? І там, власне, в ухвалі зазначається, що шляхом укладання додаткових угод вартість яєць виросла там 4,22-4,60, десь приблизно. І пані Олексенко, директор ТОВ «Каштан Плюс», заперечує це і надає накладні по вартості до 31 грудня. І там, власне, в цих накладних інші зовсім суми фігурують там 3 гривні, 2,70 і тому подібне. Це найвища вартість. Ми поспілкувалися із пані Галиною, і вона нам розповіла, скільки реально коштують яйця, які постачаються у дитячі садки. У нас заключений договір з департаментом освіти. В договорі вказана ціна. Значить, і в договорі вказано про те, що якщо є індекс інфляції, повищаються ціни, ми маємо право заключати додаткові угоди, проіндексувати цю ціну. Значить, нам поступає від поставщика ціна, ми накручуємо націнку 10-12, як виходить, процентів, учитує транспортні витрати, 15%. Індексацію ми проводимо, заключаємо в тому випадку, якщо ціна темпом повищається, і ми вище тендерної ціни нашої, то ми не маємо права відпускати вище. Вище не можемо, тому що з нас не йдуть гроші в бюджет. Ми повинні тільки по тендерній ціні, яка не вище. Тому ми проводимо додаткові угоди, проводимо індексацію. По договору індексації додаткової, я вам ще раз повторюю, не відпускаємо. Відпускаємо по ціні поставщика, плюс націнка і по таким цінам. Ціни 4,20 у нас не було ні в одному документі. Документи ми в прокуратуру предоставили, реєстри, всі накладні, поставщика накладні наші. В будь-який час можна це перевірити, що по таких цінах не пускали. А з 1 січня в цьому році, я вже не пам'ятаю, який в даний момент ми відпускаємо по 2,45, по 2 до 50. А зараз піднімає ціна, вже будуть нам відпускати по 2,35. Отже, ми почули Галину Іванівну. Артура, можливо, можете щось прокоментувати з того, що вона озвучила? Насправді, я тут трохи відчуваю себе навіть винним, тому що заговорили за ці ціни яєць по 5 гривень, ніби, да, там, а говорять, їх не було, там наводять якісь інші речі. Звідки я, по-перше, скажу, звідки це все пішло? Тому що є договір, нібито є договір, укладений відповідно до чинного законодавства 2017 року, де чітко написано, що постачання товарів здійснюється за ціною, указаною в специфікації. У специфікації зазначена ціна там 4. Остання ціна це була там 4, майже до 5 гривень, більше зараз там 4,69, а потім виявляється, що возили не по тим цінам. Тобто ціни постійно змінюються. Це теж якісь певні, ну, наші, виходить, місцеві черкаські особливості здійснення закупівель, тому що ми ніби проводимо процедури, ніби фіксуємо це в договорі, а працюємо по цінам, яким там,
як кажуть, ціна поставщика плюс 10-12% націнки постача, ну, ціна виробника і націнка постачальника. Як це корелюється з законом, насправді, мені, наприклад, особливо не дуже зрозуміло. Тобто, ніби здається, є договір, є ціна, виявляється, є ще якась інший метод визначення оцінки цієї продукції, що постачається. Досліджуючи історію цього питання із 2016 року, нам вдалося ще один такий цікавий момент помітити. У вересні, тобто 2 роки тому, голова бюджетної комісії, депутат Юрій Тренкін, на прес-конференціях в тому числі повідомляв, що підприємство «Каштан Плюс» завищує ціни на свою продукцію. Але після цього вийшло так, що підприємство «Хлібний дім», яке пов'язують із родиною депутата Тренкіна, постачало вже пізніше продукцію для «Каштану». Як так вийшло, чому змінилася, чи змінилася взагалі думка депутата, ми вирішили про це в нього самого поцікавитися. Не було критики з боку комісії, яку я очолював по харчуванню дітей дошкільних навчальних закладів, когось з підприємців. Була критика системи, яка багато років працювала в Черкасах. Повністю корупційної системи. Чого вона складалась? Тендер проводився на 3 роки. Тендер проводився єдиною сумою. Тобто не було чітко визначено продуктів харчування, розбитих по лотам, так як вимагає зараз законодавство, а все разом було змішано. Я готовий надати всі документи і запустити вас на підприємство, в бухгалтерію. Жодного разу підприємства, які належать моїй родині, не торгували яйцями, не торгували маслом. Жодного разу ми не постачали ні яйця, ні масло, ні каштан. У нас у сім'ї є бізнес, який пов'язаний з переробкою м'ясопродуктів. Стосовно дружніх стосунків з керівником багаторічним «Каштан». Ви знаєте, в ході спорів, в ході розборів попереднього корупційного тендера на 270 мільйонів, в мене був діалог із керівником «Каштану». І ви знаєте, в ході цього діалогу я дійсно зрозумів, вивчивши всі документи, вивчивши їхню роботу, що це людина, яка віддається дійсно роботі, і це спеціаліст великої букви. І я вам хочу сказати, що якщо попередньо я ще мені я вважав, що її дуже легко замінити, і можливо краще хтось зможе, попробуйте. Ми почули депутата. Шановні гості, Сергію, можливо, маєте щось прокоментувати, чи Артуре? Ну, прокоментувати можу лише тут, наприклад, яйця. Я намагаюся десь періодично досліджувати, і я прошу нашу бухгалтерію для того, щоб вони виявляли і мені подавали копії накладних, по яким відпускаються товари. Адже, ну, я пам'ятаю всі ті резонансні скандали, які були навколо харчування, і не дуже хочеться в них знову потрапляти і тим самим десь, знаєте, забруднювати репутацію департамента. Власне, остання накладну, яку я бачив, це яйце по 1.75 плюс ПДВ, і це десь виходила ціна близько 2 гривні. Це буквально от весна-літо були такі приблизно ціни. Тобто десяток яєць – це 20-20 з копійками гривень. Я вважаю, це доволі ринкова ціна, якщо зважаючи на те, що доводиться ще й логістикою займатися, об'їжджати, завозити в кожний садочок. Ну і по багатьох інших продуктах більш-менш, на мою думку, вони є ринковими. Артуре, можете якось слова Тренкіна прокоментувати? Доволі важко коментувати слова Юрія Васильовича. Тобто він каже, що він не критикував. Ми всі можемо, типу, пригадати, зробити певну ретроспективу тих подій, які відбувалися, і переконатися трохи в іншому, але ну, каже так каже. Да? От ми бачимо, що там дослідження його вивчення ситуації довкола цього, довкола праці Каштана закінчилося тим, що він став партнером Каштану в частині певних продуктів. Дійсно, там, типу, можливо, не м'ясо, ой, точніше, не масло, не яйця він постачав, а інші продукти, на які також, якщо ми звернемо увагу на ці ухвали суддів, суду, тобто теж правоохоронці фіксують якісь завищення, певні завищення, і тому не треба все зводити насправді до яєць.
як це зараз намагаються подати. Тому що дійсно там яйця це з тендера там 46 чи скільки мільйонів був останній тендер проведений. Яйця це мізерна частина. Це просто один з таких речей, на які ми можемо ну, там, як, скоригувати нашу увагу і прицінитися, скільки це дійсно стоїть, що дійсно ніби там дорого чи дешево. Але є і величезна група, найбільша насправді частина продукції, яка постачається, це саме м'ясна продукція, в якій дійсно не спростовує пан Тренкін, що в нього є певний бізнесовий інтерес його родини, тому щоб не було певних маніпуляцій, знову ж таки. Сьогодні на початку нашої програми от ми згадали про формування вимог до учасників, ви частково згадували. Хотілося б ще раз детально зупинитися на цьому питанні. Отже, цьогоріч департаментом були сформульовані вимоги таким чином, щодо учасник мав надати підтвердження досвіду з постачання аналогічної продукції в обсязі 50%. Сергій, яким чином формувалися ці вимоги і хто має контролювати їх дотримання? Ну, дійсно, я пам'ятаю, навіть надходив лист від Антимонопольного комітету про те, що це є неконкурентно спроможною такою вимогою. І, відповідно, по усім фактам я намагаюся десь питати в нашого тендерного комітету, чому так чи чому так. Власне, тут мені надали пояснення для того, щоб абсолютно забезпечити, щоб фірма-постачальник, яка переможе в тендері, або яка буде брати в тендері, щоб це не була, я вибачаюся, там, наприклад, якась бабця з базару, для того, щоб це була фірма, яка мала аналогічний досвід постачальних продуктів, яких в Україні, в принципі, десятки. І вона змогла повноцінно забезпечувати постачання. Бо ми всі розуміємо, що маємо 55 закладів дошкільної освіти, і це дуже великий обсяг, і, наприклад, не кожна фірма зможе постійно надавати стабільне постачання продуктів. Може, знаєте, зайти якась фірма-однодневка, отримати якісь гроші чи щось, і зникнути з ринку і бути забутою. Власне, це розраховано якраз на потужних постачальників харчування. А і чи можна говорити, що це допомогло справді, що так званих фірм-прокладок немає на тендерах? Ну, я ж не можу виявляти, де чия фірма. Наскільки мене повідомляли, і Артур, мабуть, краще знає, що по багатьох лотах в цьому році ну, була дуже жорстка така конкуренція серед великих підприємств. Тоді до Артура, як до людини, яка моніторить це, Сергій говорить, що в Україні багато таких фірм, які можуть виконати так, цю умову. Чи багато фірм не з Черкас в цьому році? Справді був один постачальник не з Черкас, який намагався прийняти участь, але його, так би мовити, дискваліфікували. Так як ми досліджували, ніби, так би мовити, дійсно це обґрунтована дискваліфікація, це з Одеської області, якщо не помиляюся. Але знову ж там, де була конкуренція на торгах, тобто як відбувалися торги, левова частина – це заходила пара «Каштан» і «Хлібний дім Україна», які типу, належать родині Тренкіна. Пан Тренкін каже, що він, як ми можемо його зрозуміти, його слів, не мав наміру типу, конкурувати чи ще щось на цих торгах реально. Ну, це, можливо, я так просто зрозумів. Вигравав все «Каштан», а там, де з'являвся хтось третій, постачальник можливий, так би мовити, то з'являлися вже проблеми і всякі винахідки з боку закупівельників. Що це ми відчули, ну, можливо, не відчули, а побачили, так би мовити, на прикладі Юрії, яка намагалася приймати участь в аукціонах на молочні продукти, так як це є відомий виробник, саме виробник молочної продукції, і на прикладі м'яса та риби, де заходив також один з учасників, який, я не знаю, чи є виробником, чи є просто постачальником, тому що, знову ж таки, цікавий момент, від замовник не вимагав ніякого підтвердження від виробника цієї продукції. Тобто важко зрозуміти, яка саме продукція і чия буде постачатися учасникам. Тобто ніби нам від нас вимагають досвід постачання, і саме до цього ставиться вимога, а до продукції вимоги, типу, і вимог немає. Отже, сьогодні із нашими гостями ми поговорили про причини, власне, через які правоохоронні органи здійснюють розслідування тендерних закупівель Департаменту освіти та гуманітарної політики. Ми почули позицію департаменту та підприємства-постачальника про вартість продукції. Дякуємо всім за увагу.